Очільник головного управління розвідки України Кирило Буданов в інтерв'ю Financial Times зазначив, що так звана Росія витрачає більше зброї та боєприпасів, ніж здатна виробити, і стикається з труднощами контролю якості виготовленого боєкомплекту. Він також відзначив, що через таку ситуацію Росія шукає зброю в інших країнах, і наразі найбільшим постачальником зброї є Північна Корея. Вони дійсно передали значну кількість артилерійських боєприпасів. Це дозволило Росії трохи перевести дух. Без їхньої допомоги ситуація була б катастрофічною, сказав Буданов.